Рубличку я ношу дуже мало. Тут зошити. Ще один пенал, щоденник і електронна книжка. Ще торік п'ятикласниця Анастасія носила до школи по 6 підручників. Тепер уся необхідна література вміщається в одну електронну книжку. Школярі тішаться, про важкі портфелі можна забути. Це дуже легко, тому що можна носити маленькі рюкзачки. В цьому немає ніякої складності. З електронними більш краще, бо портфель стає більш уже легкішим і ти можеш швидше бігти. Коли були книжки, то ти дуже йшов повільний, наприклад. До електронних підручників діти вже звикли. Необхідний параграф на уроці знаходять за лічені секунди. 76-та сторіночка. 76-та. Так. І тут є запитання, на які ми зараз будемо давати відповіді. Знайшли всі? 76-та сторінка. Деякі школярі іноді беруть до школи паперові підручники у разі, якщо електронний розрядиться. Але більшість дітей переконалася, що переваг у девайса значно більше. Коли кудись виїжджати з міста, не потрібно брати з собою підручників в портфель, а можна просто їх завантажити в електронну книжку і читати з електронної книжки. Також вона не дає навантаження на очей, тому що в неї спеціальний екран. Переваги роботи з електронними підручниками встигли оцінити і вчителі. Аналогічно до паперових підручників. Ці підручники містять ті самі теми, вони повністю ідентичні. Я думаю, що електронний підручник, він їм цікавий, бо ми йдемо в ногу з часом. І ми мусимо приучувати їх і себе до життя в ногу з часом. Електронними книжками користується поки що лише один клас. Девайси закупили за кошти обласного бюджету, адже у школі бракувало паперових підручників. В нашій школі було набрано додатковий 5-й клас, проблема постала з тим, що нема забезпечення підручником для цього класу. Не всі підручники є. Якщо ми візьмемо там вже, наприклад, навіть польську мову, яка є, купити і придбати, це є дорого, понад 150 гривень. І можна вільно онлайн завантажити і можна користуватися. Педагоги переконують, експеримент себе повністю виправдав, а досвідом школи вже зацікавилися інші навчальні заклади міста. Ольга Рега, Сергій Попович, Івано-Франківськ, 5-й канал.